Графічне Закарпаття – так називається обласна ювілейна виставка, яка днями відкрилася в галереї «Ужгород». Вже стало доброю традицією для митців краю щорічно експонувати свої творчі графічні доробки. Вдесяте глядачі мають змогу побачити професійно виконану графіку. Приємно, що талановиті митці Срібної землі котре здивували і порадували присутніх. Інтерес до подібних виставок зростає, і цьому є підтвердженням переповнена зала художньої галереї. Як проходив відбір цих робіт? Ну, знаєте, що я хочу сказати, таке позитивне явище, да? Що з кожним роком у нас все більше і більше, подають роботи художники, особливо молоді художники графіки. У нас це так традиційно, да? Що живопис на Закарпатті, визнають, що є і графіка, є і хороші графіки, але особливо приємно, коли ти бачиш не лише тих колег, яких ти знаєш на виставках, да? Бо ми знайомі, добрі, з творчістю один одного, а коли з'являються нові імена, молоді художники, можливо, вони ще не зовсім такого майстерності високої, але в них є задатки дуже гарні і дають надію на перспективу, що у нас графічне мистецтво має перспективу на розвиток, що є хороші художники, молоді, і це показала сьогоднішня виставка. Є дуже багато робіт, ми вчора відбирали, було представлено багато, ми навіть трошки розгубилися, бо хотіло би все показати, але все не вміщається в цих залах. Та ми постаралися вибрати кращі роботи. Поруч з маститими авторами свої роботи представила молодь. Серед 60 художників-графіків 70% – молоді. Експозиція на різні смаки і уподобання. Цікава, неочікувана, переконлива. Тебе можна привітати. Ти не лише захистив успішно дипломну роботу, а і сьогодні вперше представив свою роботу на цю виставку. Тож які зараз у тебе відчуття? Для мене велика честь прийняти участь у виставці «Графічне Закарпаття». Це дуже приємно, тому що позавчора закінчив художній інститут і зразу починаю творчо рости, здобувати нові враження, нові знайомства і представив свою роботу волинянка Ксеня у такому народному традиційному одязі. Хотів передати характер український, чистоту дівочої краси, ніжний приємний погляд. Що побажаєш молоді, яка стоїть на роздоріжжі і не знає сьогодні, що обрати, ким стати? Я думаю, що не треба боятися, треба просто йти вперед, добиватися своєї цілі. І, наприклад, які якісь виставки, участвувати їх, брати участь у різних проєктах, не боятися, просто і головне працювати. Якщо це творчість, це постійно треба працювати, вдосконалюватися, бо без праці не буде нічого. Подібні виставки мають величезну виховну місію, наголосив голова Закарпатської організації Національної спілки художників України Борис Кузьма. Адже майбутні художники мають змогу не лише себе показати, а й побачити, яким має бути справжнє мистецтво. Переважно роботи молодих авторів.
От настільки це потрібно сьогодні, настільки це важливо, щоб молоді давати все-таки рух вперед? Правильно, молодих дуже багато, але це не основний склад молоді. Вже відомі художники тут виставляються, але разом з тим і студентство, багато є студентських робіт. От ви як викладач, яку б характеристику дали зараз роботам? Ну, у викладача інші завдання. Там є курсові завдання, там є певні рамки, а тут є творчість, тут людина творить. Навпаки, ми стараємося навіть студентам, котрі приймають участь на виставці, щоб роботи не нагадували курсові роботи, а були чисто творчі, бо творчі і курсові – це різниця. Яку сьогодні оцінку даєте? Відмінно. Ювілейна обласна виставка «Графічне Закарпаття» триватиме до 4 березня. Тож поспішайте насолодитися різнобарвним графічним мистецтвом.